Замість святкувань та парадів цього року Україна вшановує тих, хто поліг у боях. У храмах Хмельниччини священики відспівали панахіди за воїнами-визволителями та помолилися за мир у державі у цей нелегкий час. Чотири фронти. Армія в тилу ворога. Різного роду політичних вподобань, але в єдиному пориві нація боролася з фашизмом. Як і в сьогоднішній, вона також продовжує боротися з корічневою чумою. Єднання – це те, чого зараз потребує суспільство. Політичні розбірки лише послаблюють нас як націю, переконаний митрополит Антоній. Нас мало, українців, і так уже на світі. На сьогоднішній день не час боротьби міжпартійної. На сьогоднішній день час боротьби в окопах проти одного ворога. Гуртуватися та йти на поступки один одному непросто, але саме це може врятувати країну від можливих масових жертв. 13 мільйонів патріотів держава вже втратила у часи Другої світової та понад сотню відданих борців за свободу на Майдані. Люди, які загинули, незалежно, скажімо, з якої сторони вони воювали в той період, загинули за нашу країну, за незалежність. Дякувати Богу тій Небесній Сотні, яка в цей же час, кажуть, теж боролася за незалежність. Остаточне слово у перемозі ще не сказано, проте воно буде за нами. Переконаний Зіновій Комарницький, голова товариства політв'язнів та репресованих. Над нашою землею висить дуже велика небезпека від вічних ворогів нашої української землі, нашого українського народу. Це московські загарбники і поневолючі, поневолювачі. Прийде той час, Бог нам пошле цей час, що вся українська земля буде звільнена від ворогів наших. У День пам'яті та примирення вічний спомин тим мільйонам, що полягли за мир в країні.